підрізайте дітям крила. Один чоловік приніс додому кокон метелика і став за ним спостерігати. І ось настав час, кокон потрохи почав відкриватися. Новодороджений метелик кілька годин щосили намагався вибратися через утворену вузьку щілину. Але все було безрезультатно, і метелик припинив боротьбу. Здавалося, що він виліз, наскільки він зумів, і далі вибратися у нього не було сили. Тоді чоловік вирішив допомогти бідному метелику. Він взяв маленькі ножниці і трохи надрізав кокон. Метелик тепер з легкістю вийшов назовні. Але у нього чомусь було надуте тільце, а крила сухі і покручені. Чоловік продовжував спостерігати за метеликом, вважаючи, що ось-ось його крила розправляться і стануть сильними. Сильними настільки, що зможуть утримувати в польоті власне тільце, яке з хвилини на хвилину прийме правильну форму. Але цього так і не відбулося. Метелик назавжди залишився з роздутим тільцем і засохлими крилами. Він міг тільки повзати, літати йому вже не судилося. У своїй доброті і поспішності чоловік, що допоміг метелику, не усвідомлював одного. Тісний кокон і необхідність боротися, щоб вибратись назовні через маленьку вузьку щілину – все це було задумано Господом. Тільки таким чином рідина з тільця метелика потрапляє в крила, і коли комаха опиняється на волі, вона майже готова до польоту. Дуже часто боротьба – це те, що нам приносить в житті користь. Якби Господь дозволив нам йти по життю без випробувань, ми не були б такими сильними, якими могли би бути. І ми ніколи б не дізналися, що це таке – літати?